Від 15 до 30 хвилин уроків на день. Саме стільки через повітряні тривоги триває онлайн-навчання у школі для другокласника Кирила, сина Світлани Лисенко. Жінка каже, через переривання уроків тривогою їй доводиться займатися з ним самостійно. Однак пояснювати матеріал важко. Урок у нас тривав 3 хвилини, тому що повітряна тривога відбувся за 3 хвилини до кінця уроку. Потім у нас перерва. І знову повітряна тривога. Зараз лунає повітряна тривога, і у нас йде математика. Можливо, коли буде відбій повітряної тривоги, у нас буде музика. Потім буде англійська мова, але чомусь так складається, що коли у нас англійська мова, у нас лунає повітряна тривога, і англійської мови немає взагалі. Тому моя дитина навчається з репетитором. Світлана Лисенко розповідає, для безпеки дитини облаштували місце для навчання у коридорі за двома стінами. Яка це пора року? З літа. Ні, Маша, від зима. Зима. Ось зима. А оця Маша, яка буде пора року? Через постійне переривання уроків на тривоги якість навчання знизилась, вважає Світлана. Аби привернути увагу влади до проблеми, об'єдналася з іншими батьками. Зараз ми пишемо звернення і на президента України, і на департамент, і на Анатолія Куртєва, і на військову адміністрацію. В цьому зверненні ми викладаємо проблему. Проблема та, що в нас неякісне навчання. Ми позбавлені права навчати своїх дітей у тому вигляді, якого воно може бути. Світлана каже, батьки мають самостійно обирати, чи навчатися їхній дитині під час повітряної тривоги, чи ні. З такою пропозицією представники 32 запорізьких шкіл виступили на Раді оборони області, що відбулася 19 вересня. За словами Світлани, близько 2000 батьків підтримують проведення уроків у тривогу. Коли вчитель знаходиться у безпечному місці і він надає згоду проведення онлайн-уроку, коли частина дітей знаходиться у безпечному місці і надають згоди батьки для проведення продовження онлайн-уроку, то вчитель може записувати відео цього уроку та додавати потім його до Google класу. І ті діти, які не мали змогу і були від'єднані від онлайн-уроку, вони потім з батьками можуть приєднатися, подивитися запис уроку. Електронну петицію про онлайн-навчання під час повітряних тривог створили на сайті міської влади. Документ набрав 1600 голосів з 750 необхідних. Втім, через кілька днів з'явилася інша петиція, де батьки навпаки просять заборонити навчання під час тривог. Її підтримали понад 1100 людей. Авторка – Тетяна Агапова, мати чотирикласниці. Особисто моя думка стосовно повітряної тривоги і навчання під час неї, то я проти. Тому що я хвилююсь за життя своєї дитини. Це небезпечно. Я вважаю, що якщо вимкнули тривогу, то це небезпечно. А якщо це безпечно, то навіщо її тоді вмикають? Ці дві петиції розглянуть на найближчій сесії, сказав секретар міської ради Анатолій Куртєв. Дійсно, місто постійно під увагою ворога і постійно лунають повітряні тривоги, то ми і розуміємо, що якісного навчання не може бути, тому що на сьогоднішній день вчителі діють по рекомендації, які дало Міністерство освіти. Згідно з рішенням Ради оборони області, питання, чи можуть навчатися діти під час повітряних тривог, будуть опрацьовувати керівники шкіл разом з батьками. І у кожному закладі освіти розроблятимуть відповідний алгоритм дій, який влаштує усіх учасників процесу, сказала директорка обласного департаменту освіти і науки Людмила Бухаріна. Дане завдання керівників закладів освіти із засновниками опрацювати питання щодо батьків, як вони погоджують навчання своєї дитини, тому що дитина не в закладі освіти, для якої вони створили безпечність. Місце для навчання. Погоджують вони навчання безперервне чи не погоджують. Хай випрацьовують свій алгоритм кожна школа. За словами Людмили Бухаріної, ті діти, котрі не зможуть підключатися під час тривоги, опрацьовуватимуть матеріал самостійно. Єлизавета Баздарєва, Євген Андросов, Владислав Киящук. Суспільне новини. Запоріжжя.